Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо команду Покров Божий зі стартом в зимовому чемпіонаті ХФЛ. Вітаємо з перемогою. Хороший матч з Патріотом. Ігор, поділись, будь ласка, емоціями. Ну, хороша гра, наконец-то дождались ми відкриття. Поздравляю всіх з відкриттям турніру. Хороший зал і хороша гра, хороша команда Патріот. Спасибо всім нашим ребятам, нам просто чуть більше повезло, може, десь на опыті, тому що ребята, я так розумію, большой футбол грають. Очень хорошая, сильная команда, тяжело было играть с ней. Где-то больше повезло. Вторая половина первого тайма нам пошла за счет этого выиграла. Игорь, побажання від тебе всім учасникам. Желаю всем хорошей игры, всем здоровья, всем добра, никому не болеть, и все будет хорошо.